днем так чуем, что хорошо гепа, коли дуже, коли не дуже. Ми так дрова запасаємо вже на зиму. А тут наші тут апартаменти. Отут ми проживаємо. Оце так ми тут спимо. Оце наша печка. Хай вона не така вода, да? Технічна, яка, ну, треба ж простягнути собачкам, посуду помити. Щодня відбуваються обстріли окраїн населеного пункту вздовж всієї лінії фронту, внаслідок чого трапляються ж пожежі, руйнування будівель та споруд.